На перший сміттєвий тур їде 30 хмельничан. Перша локація екскурсії – Хмельницький полігон твердих побутових відходів, який діє з 1956 року. Тут долівкою бігають таргани, а сміття – гора за вишки з восьмиповерхівку. І продовжує рости, каже представниця Офісу «Розумне довкілля Хмельницький» Світлана Каритун. Щоріч хмельничани викидають приблизно 106 тисяч тонн відходів. Це саме цифра за 2022 рік. І ми порахували, що, наприклад, в секунду кожна людина з Хмельницької громади генерує 2 кілограми сміття. І, по суті, це є такі доволі великі масштаби. За її словами, полігон планували рекультивувати ще 6 років тому. Збиралися й будувати сміттєпереробний завод, пройшли процедуру тендерів та різноманітних узгоджень. На цьому етапі на заваді став повномасштабний напад Росії на Україну. Та каже, чому саме звідси вирішили почати сміттєвий тур. Коли кожен з нас побачить це сміттєзвалище, він зрозуміє все-таки, що це якась проблема. Різні шкідливі речовини, які потрапляють в повітря. Ми говоримо про ймовірні пожежі, які відбуваються через те, що накопичується метан саме в самому полігоні. На наступній локації центрі управління відходами Світлана Каритун розповідає, сміття треба сортувати, аби його якомога менше потрапляло на полігон. Сюди привозять і приносять як відходи, так і речі, які ще можуть комусь згодитися, і які можна взяти безкоштовно від одягу до телевізора чи меблів. Працівник Сергій розповідає, що привозять найчастіше. Найбільше стройматеріали, поліетилен, бумага. Хмельничанин Павло саме привіз у центр старі речі, які десятиліттями, каже, лежали на його балконі. Тисячки байк протилогів. Ось використовуємо там, не знаю, авоськи, а не пакети і так далі. Але просто, ну, зручно загрузити в машину, приїхати сюди. Тут позбуваються свого сміття й екскурсанти. Окремо привезла дитячі речі, і якраз мені сьогодні пощастило, бо забирають на села все. Всі речі обов'язково перемо, прасуємо, віддаємо. Завжди збираю пластик, побутову хімію, батарейки. Десь раз на 2-3 місяці сюди привозимо. Наступна зупинка екскурсії – локація екобусу. Небезпечне сміття, аби воно не потрапляло на полігон твердих побутових відходів і не шкодило довкіллю, збирає у Хмельницькій громаді екобус на 20 визначених локаціях. Це медикаменти, термометри, батарейки, акумулятори, фарби, лаки, клей, ртутноумісні лампи. Їх везуть на підприємства Львова і Києва для утилізації, за яку треба платити. І це роблять за гроші платників податків громади, розповіла Світлана Каритун. Щоб утилізувати кілограм батарейок, треба заплатити 100 гривень, а за кілограм медикаментів треба заплатити 125 гривень. Далі екскурсантів везуть на сортувальний майданчик підприємства «Спецкомунтранс». Тут сортують зібрані з контейнерів пластик та скло. Начальник дільниці сортування Євгеній Дуда каже, найбільше сортують пляшок. На сьогодні відсортовується порядка 12 тонн в місяць. В подальшому вона використовується при виготовленні будь-яких товарів. Тобто віники, сувочки, навіть наш одяг, взуття. Ну, практично абсолютно все. Наостанок сміттєвого туру екскурсантам в Гуфі-центрі показують фільм про важливі збереження довкілля та сортування відходів. Світлана Каритун каже, на другий такий тур уже зареєструвалося 20 хмельничан. Тому сміттєві екскурсії продовжуватимуть. Світлана Поробок, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.